Кубок Феміди – футбольний турнір, приурочений до Дня працівника суду, який відзначають 15 грудня. На попередньому етапі у ньому взяли участь 12 команд. А от уже у фінальній частині розіграшу кубка – 6 футбольних колективів. Сьогодні у фінальній частині розіграшу Кубка Феміди приймають участь команди наступні. Апеляційний суд Закарпатської області, Ужгородського міськрайонного суду, Тячівського, Берегівського, Іршавського міськрайонних судів та команда адміністративного суду Закарпатської області. 6 команд. Організатори кажуть, такі змагання проводять не уперше. Майже кожного року намагаються змінювати локацію спортивного дійства. До того ж, у турнірі можуть брати участь не тільки працівники суду, а й члени їхніх родин. Склад команд розширювався. У перший раз приймали участь тільки судді і працівники їх судів. У деяких судах, наприклад, у нас є суди, де у суддями є, як правило, жінки. 4 жінки судді. Ясно, що один суддя – мужчина, ясно, що команда не получається набрати склад команди. Тому було прийнято рішення, щоб до складу команд дозволити приймати участь працівникам судів, позаяк не вистачало для комплектування складу команди кількості гравців, тому було дозволено членам їх родин, зокрема дітям, зятям, онукам. Володимир Гримут – голова Тячівського районного суду. Чоловік ось уже четвертий рік бере участь у Кубку Феміди. Каже, спорт у житті суддів – дуже важлива річ. Як мінімум, участь у таких змаганнях дозволяє трішки відволіктися. Спорт важливий у будь-якій роботі, у судді, зокрема, тому що, по-перше, у нас сидяча робота. По-друге, ми, судді і працівники суду, весь час працюємо у зоні конфлікту. Ми працюємо з людьми, які прийшли з якимись проблемами, і частина тих проблем лишається у нас, у душі, у нашій свідомості, їх треба десь скинути, виплеснути. Учасники турніру кажуть, до фіналу потрапити було нелегко, бо усі серйозно поставилися до змагання і не хотіли віддавати перемогу суперникам. Між молодими гравцями дуже легко грати, а між старшим поколінням воно більш важко грати, тому що не є така швидкісна гра, але вона є технічна, тому що вони є досвідченими гравцями, вони не тільки можуть вирішувати судові справи, але й можуть якісно грати в футбол. Так що гра є досить напруженою і важкою. Переможці та учасники отримали грамоти і, за їхніми словами, тільки позитивні враження від гри.